Марина Матвієва – музикант. Говорить, у картинах, які подобається, чує музику. Дивлячись на пейзажі художниці Тетяни Рябенко, проводить паралель із роботами Клода Моне. Каже, із глядачем говорить простір, особливо на полотнах, де зображений Кінбурн. Це не те, щоб навіть правдивість. Її вдалося створити той самий настрій незвичайності, відірваності від світу, в той самий час занурення в самого себе, яке на косі завжди присутнє. І коли туди потрапляєш, починаєш взаємодіяти із природою. В цих роботах це дуже вдало відображено, не кажучи, що технічно виконано гарно. І коли відходиш на відстань, вони починають просто дихати, іначе простір розмовляє. В експозиції представлено 84 роботи у різних стилях. Художниця говорить, техніки обирає за настроєм. Тут олія, акварель, акрил. Перша робота написана гуашю, яку подарувала донька. Картина називається «Донечці». Почала я писати пізно. Мені було майже 40 років. Тут 84 роботи від початку. Останні два роки я не пишу. У мене хворіла кохана людина. Він помер 1 квітня від раку. І ця виставка – це таке собі підбиття підсумків. Тетяна Рябенко – художниця-аматорка. Своїми вчителями називає митців Миколу Прокопенка та Юрія Гуменного. Багато художників малюють квіти. Но такі квіти малює тільки Таня. Вона художник. Ну, хочете, а є художники, які зовсім не художники, розумієте? Виставляються, показують, ну вони не художники, а вона іменно з цієї великої букви художник. У Миколаївському муніципальному виставковому залі роботи Тетяни Рябенко експонуватимуться до 16 серпня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.